Я звернувся до всіх міст-побратимів з тим, щоб нам надали посильну допомогу. Побачимо реакцію. Ну, саме велика проблема – це те, що ті речі, яких найбільше потребує наша армія, ну, вони мають бути сертифіковані, перевезені легально через кордон тощо. І тут є певні перепони і бюрократичні в тому числі. Тобто є, не може міська рада там, за бюджетні кошти закупити приватного підприємця в Німеччині бронежилети, контрабанду їх перевезти, як люди, наприклад, ви бачили у Львівській області, на собі їх перенесли і віддати потім військовим. Ми обмежені чинним законодавством і не хочеться, щоб у нас потім були проблеми і у військових, від відповідних прокуратур тощо. Тобто відпрацьовується механізм, як це юридично, правильно, сертифіковано організувати. Процес іде, ще раз говорю, є певні там законні обмеження, ми не можемо розпоряджатися ними так швидко, як розпоряджаються приватні структури чи благодійні фонди. Є робоча група, відпрацьовуємо, шукаємо те, що необхідно. Ну, не знаємо, поки що проблема з тим, щоб, наприклад, купити бронежилети. Дайте нам можливість перерахувати на бронежилети кошти, сертифіковані, ми перерахуємо. Але їх нема. Є по 200 євро у приватних осіб, ще раз повторюю, ми не можемо їх закупити. Це може бути 2 тижні, місяць, півтора, щось починаємо вже фінансувати.